люди, і ми прагнемо європейських цінностей. Тобто, якщо ми з вами будемо ходити і розмальовувати балончиками наше місто, що наше місто превратиться? Ми можемо по-іншому висловлюватись працівників ДАІ, мітингувати, прийти написати звернення, звернутися до Європарламенту, тому вже в нас є асоціація з ЄС підписана, а не приходити і якимись способами розмальовувати стіни працівників міліції. Вони такі самі мешканці, як і ми, повірте. Як ти писав? Почекайте, якщо ми всі будемо малювати на стінах, що то в нас в Луцьку буде? Я вас вишвирну невідомо куди. Шановна громадо, виступ завершено. Прошу всіх вашої уваги. Шановна громадо, сьогодні ми зібралися для того, шановна громадо, сьогодні у нас відбувається акція вшанування всіх воїнів.